Конкурс на посаду керівника мистецького арсеналу не оголошений, хоча трохи більше, ніж за місяць, з посади має піти нинішній директор Наталя Заболотна. Листа про те, що Державне управління справами не буде подовжувати контракти з нею, Заболотна отримала 13 березня, тоді і мали б розпочатися пошуки нового керівника. Що на заваді, розкаже Ольга Скотникова. Я підтримую мистецький арсенал. У футболки з такими написами вже скоро місяць, як вдягаються співробітники та друзі мистецького арсеналу. Кажуть, вбачають у непроголошеному конкурсі у правках до статуту спроби перепрофілювати заклад, забудувати територію, розпорошити колекцію. Олена В'ялець, старішина серед гендиректорів держмузеїв, каже, вона стала довіреною особою, коли арсенал приймав на баланс колекцію світового рівня Ігоря Диченка. Я ставила підписи на документах, що я гарантую, я виступала як гарантом, що ці твори нікуди з музейного фонду не зникнуть. Якщо не буде далі музейного відділу, якщо не буде головного хранителя, то що буде з колекцією? Заступник директора ДУС запевнив громадськості музейників, що негаразди зі статутом вже залагоджено. І на музейний статус арсеналу ніхто не зазіхатиме. Мистецький арсенал, він є, буде, він був, є і залишиться музеєм. Це друга позиції, так? І ми, якщо склалися якісь там технічні негаразди, пов'язані суто бюрократичними, юридичними процедурами, там занесено в статут чи не занесено в статут, це я зараз дам слово нашому юристу, вона відповість. Але політично це не може бути, щоб мистецький арсенал не був музеєм. 13 березня Наталя Заболотна отримала листа від ДУС, де їй повідомили, що за два місяці має бути призначений новий керівник закладу. З нею контракт продовжувати не мають наміру. Втім, конкурс на посаду досі не оголошено, а дирекція арсеналу отримала черговий лист від ДУС. Такий пункт про призначення не лише на конкурсних засадах керівника культурної установи, але й художнього керівника. Тобто Державне управління справами стверджує, що або сумнівається, що можливо нам треба два конкурси. Я кажу, що нам не потрібен художній керівник, бо ми не опера, не симфонічний оркестр. Розставте от максимально, дайте свою вичерпну відповідь. Юрист ДУС каже, у законі не прописано достеменно, як проводити конкурс саме на посаду директора Державного музею. Скажімо, є пункт про жеребкування. Ми тягнемо цей конверт, чи як там шарик, чи як там воно буде відбуватися. А ми витягуємо громадську організацію з назвою? Ні, кандидатуру. Де там? Там того, такого не написано. Розумієте? І я не можу взяти на себе відповідальність за мистецький арсенал, за культурне надбання країни, що цим тягненням цього конверту, може, ми зробимо це неправильно. Ми вирішимо таким чином долю. Давайте дочекаємося роз'яснень від Міністерства юстиції та Міністерства культури. А в Мінкульті відповідають, це не їхня справа писати положення до закону, але враховуючи ситуацію з арсеналом, вони його написали. Міністерство культури розробило положення про порядок формування та організацію діяльності конкурсної комісії, яке буде затверджене наказом міністерства, яке буде заюстоване. Я розумію, що найближчим часом це вже відбудеться, тому що положення вже готове і залишилось його подати на державну реєстрацію. Тож, коли і як завершиться епопея з конкурсом на посаду керівника мистецького арсеналу, невідомо. Наглядова рада вимагає погоджувати з нею все, що стосується долі найбільшого музею України, аби колекцію не спіткала доля інших зібрань мистецтва, які зникли з інших музеїв. Ольга Скотникова, Володимир Вістяка. Новини на Першому.